7 червня в університеті митної справи та фінансів із нагоди Українського дня журналіста відкрили новий центр журналістики та медіакомунікації. Окрім навчальної програми для студентів журфаку, у центрі будуть проводитися майстер-класи, на які планують запрошувати провідних журналістів, сценаристів, режисерів, операторів, як регіональних, так і національних ЗМІ. Такий центр – перший та поки що єдиний в області. У рамках відкриття підписали меморандум, задокументували співпрацю представників журналістики та вишу. Після офіційної частини провели конференцію, де абітурієнти спілкувалися із професійними журналістами, які входять до комісії з перевірки творчого заліку. У нас в регіоні таких медіа-центрів немає, але журналістика на сьогодні вона досить швидко розвивається, багато різних бачень того, як необхідно подавати інформацію, і поєднання, практичних навичок вас, ваших колег, як журналістів, які вже працюють, з підготовкою майбутніх ваших колег. Це повинно дати позитивні результати в тому, щоб журналістика вийшла на новий, більш якісний рівень.